Микола Юдін народився 24 квітня 1954 року в місті Путивль на Сумщині. Випускник Харківського державного інституту культури. Викладав у Сумському музичному училищі, в училищі культури, очолював обласне управління культури, обласний науково-методичний центр культури і мистецтв. З 2010 року директор Сумського обласного академічного театру драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна. Заслужений діяч мистецтв, член 5 творчих спілок, лауреат міжнародних та всеукраїнських фестивалів і конкурсів. Микола Михайлович, закінчується 86-й театральний сезон. З якими здобутками ви приходите до цієї дати? Ну, знаєте, питання це дуже просте на перший погляд. Бо є тільки на перший. Так, бо є про що говорити. Дійсно, бо говорити це не працювати, це колектив працює, а керівники тільки говорять. Ну. От, але, ну от, знаєте, результати праці цього сезону, вони ж обов'язково пов'язані з попереднім, бо ну, не вам це говорити, що мистецтво – така справа, яка інколи, так, інколи враз це приходить рішення, але, як там кажуть, що хороший експромт – це завжди добре підготовлений. Так. Тому це продовження попереднього, ювілейного, 85-го сезону, він для нас став знаковим. Ну, ви знаєте, от я, можливо, не один раз говорю про те, що от став знаковим, а в чому знаковість? Ну, перше, мабуть, те, що все-таки театр Щепкіна увійшов до п'ятірки кращих театрів України. Ну, з виставою «Лісова пісня». З виставою «Лісова пісня», так. Це дійсно робота, я б сказав так, майстра своєї справи. От ми з ним часто сваримось, але більше на побутовому ґрунті з Романом Козаком. Це дуже талановита людина. От я, можливо, забігаючи трошки наперед, але ну, от, здійснилось... Мрія директора, така, знаєте, дивна мрія, коли я б хотів, щоб глядач перед тим, як іти на виставу, запитав, а хто сьогодні грає? Так от, буквально тиждень тому на виставі «Гамлет», дзвіночок, а хто сьогодні? Ну так, по програмі всі. Ні-ні, а Роман Козак буде? Так, сьогодні грає Роман Козак. Тоді ми йдемо. Це дуже, для мене це надто символічно, надто знаково, надто позитивно. Ну, Зайкаускас взагалі назвав молодь театру Щепкіна надзвичайно талановитою. Так. Тому я вам кажу, бережіть її, повторюючи за Зайкаускасом, бережіть і Романа Козака, і ту молодь, яка сьогодні в театрі. Ну, знаєте, дійсно талановита молодь. Знаєте, для того, щоб берегти, ну, подушки ж ми підкладати не будемо, так? Для того, щоб берегти, то це треба на сьогоднішній день, от щоб зберегти цю молодь, ну, треба, мабуть, не тільки важелі театру, не тільки важелі директорські. У нас зараз дійсно зібрані, я б так сказав, вершки мистецькі України. Ну, от ви запитуєте про наслідки сезону, так? Ну, до наслідків ще далеко, от на сьогоднішній день. Так, там увійшли до п'ятірки, хоча ми треті в списку, але ну, до п'ятірки, то хай буде до п'ятірки. Ну, так просто так, традиційно так, прийнято, але так, дійсно, так. Після театру Франка, який на другому місці, стоїть театр імені Щепкіна Суми. Ну, ви знаєте, я настільки шаную театр Івана Франка, це повністю з вами згоден. Настільки солідний колектив, що де б, якби дав Бог, щоб ми завжди були після нього, то це було б дуже цікаво. Надзвичайна так, перемога. Так. І давайте тепер переходимо уже в 86-й театральний сезон, я маю на увазі 6-й міжнародний фестиваль, театральний фестиваль в Кракові, ну, так от я, з якого так. Ви щойно
повернулась трупа, де приймали участь театри Німеччини, Вірменії, Фінляндії, Італії, Польщі, Італії. І України. З України було два театри. Це театр імені Лесі Українки, Київський національний, і Львівський театр. От. Але, знаєте, і театр Щепкіна. І театр Щепкіна. Я от хотів би трошечки повернутися до вашого питання. Як берегти? Кого берегти? На якому ґрунті берегти? Так от, я прогортав відомі театри України, там зайшовши в мережу, так? От. І ви знаєте, а Сумського театру нема серед відомих. А чому? А чому? А тому що, ну, отак склалось історично. Колись я можу назвати ім'я однієї людини, це Юрій Павлович, який бувший губернатор, який говорив, що... Чмирі. Чмирі, так. Да. Юрій Павлович Чмирі, який намагався зробити Суми театральною мекою. Він про це неодноразово говорив, була його така позиція. Це дуже правильно. Але от сьогодні навіть фахівці, вони далеко не всі звикли до того, що в Сумах щось може бути. От, наприклад, коли ми перший раз їхали в Київ на гастролі, то мені задавали запитання, а що, в Сумах є театр? Виявляється, в Сумах є театр. Ми от посіли там відповідне місце, вийшли до тої п'ятірки знаменитої, ну, слава Богу. В цьому році у нас вже немає таких складнощів з гастролями в Києві. Нас вже запрошують. Запросили, і ми зараз працюємо. Це не умовляли, але просто ми дали згоду, нас запросили, і ми працюємо. Тобто нас визнали вже за театр. От, потім, от, ми все-таки хотіли вийти за межі України. Повірте, це не так просто. От ви говорите про шостий фестиваль в Польщі. Чудовий фестиваль. Чудовий фестиваль. Значить, але війти в будь-який фестиваль не так просто. Да, це сьогодні нас Полтава запрошує, сьогодні нас запрошує Всеукраїнський фестиваль «Гра», і ми вже будемо в червні знову в Києві з своєю виставою. Тепер це буде «Сірано де Бержерак», хоча знову Романа Козака вистава. От. Але, ну, не дуже нас хоче за кордон. Чому? Нас не знають. Все. А враховуючи те, що Німеччина, Польща, Вірменія, Фінляндія, Італія – це надзвичайно театральні країни, так, де театр стоїть на надзвичайно високому рівні. Законодавці театральної моди, так. Так от, нас вже запросили на наступний рік в Польщу. Вже запросили. Тобто, от зараз ми маємо підтримку в області. Нинішній губернатор, голова ради, депутати підтримують. Ну, всі знають на сьогоднішній день, що, ну, театр – це, так би мовити, той лакмусовий папірець на інтелектуальність, на якусь претензію, ну, на нормальну область, на нормальну країну. І світ зараз взнає країну, відрізняє одну від одного, перш за все по складовим духовності, культури. Однозначно. Там, де є театр, то є цивілізація, говорять так, на сьогоднішній день. І от ми сьогодні, це я вже відповідаю на ваше питання, як утримати людей? Утримати зараз, коли ми не маємо там, ну, не житла, нічого ми не маємо. Мабуть, єдиний театр в Україні, який нічого не має, навіть якоїсь там кімнати десь в гуртожитку. Намагаємось це вирішити. Допомагають. Я не можу сказати, що нам обласна влада не допомагає. І губернатор, і голова ради намагаються це вирішити. Але це не так просто. Не так просто в нинішніх умовах. А от
що ми б хотіли, чим можна допомогти, це статусом. Статусом. Ну, ви знаєте, там було кілька представників національного. Коли робиш заявочку, скажімо, на Голландію, на там, Францію, в Індію нас запрошують, от, Чорногорія, але перше питання, до речі, Чорногорія, їдемо на наступний рік, бо там серйозно готуються, і за рік це менше як за рік заявки не приймаються. А ви національний? Національний, інші, зовсім інші проблеми, коли національний, зовсім інші умови. Там є момент обміну, ну і так далі. Бо є статус національного. На жаль, на сьогодні ми дійсно це питання, поки воно не вирішується. Ну і от так був міністр. От ви забігли наперед. Ну, в принципі, я хотів задати це питання. Ну, я чого забіг наперед, можливо, і чому я зараз це питання, воно не йде не з голови, не з серця, не тому серця. Що ну, це для нас важливо, розумієте? Якщо от ми зібралися... Це не тільки для вас. Я вважаю, що це навіть важливо для нашої області. Це надзвичайно важливо. Ну, перш за все, для області. Коли мені говорять, що ваш театр, шановні, у мене нема свого театру. Як це... у Карабаса-Барабас. Да, це наш театр. Це театр Сумщини. І якщо він матиме статус національного, то він нікуди не дінеться. Це просто буде Сумщини. Чим пишатися, що ми досягли такого рівня. Для нас, ну як і для будь-кого, поняття національний – це показник творчий, це творчий критерій для всього світу. Ну, у нас він, на жаль, перетворюється на економічний, що там якась повинна бути більша заробітна плата. Я, до речі, цього не розумію. Більша заробітна плата не у керівництва. Керівництво можна там взагалі актор... може. Акторські але ставки. Це стимул для того, щоб. Ну, я не думаю, що це секрет для наших митців, якщо вони це почують, для того, щоб вони не розбіглись. Бо сьогодні, якщо ми цього не зробимо, театр, оте, що створювалось роками, його розберуть по тих театрах, де є інші економічні умови. Давайте від філософії до конкретики. Ініціювала громадськість і театральна, і громадськість Сумщини. Дуже багато і депутатів, і просто людей підтримали цю ідею. Дійсно, театр перебуває, ну, мабуть, за всю свою історію на найвищому такому щаблі. Ну, ми ще ніколи так. От ви говорили за шостий фестиваль, ви ж знаєте, які ми дипломи привезли, так? Почекайте, давайте то окремо ще ми повернемось до того. Я все-таки задам питання. Я розумію, що у вас наболіло і воно рветься. Так от давайте, громадськість ініціювала, підтримали на різних рівнях. Підтримав навіть міністр культури. Так. Нищук. І тут, я так розумію, що ви... зіткнулись з перепоною там, де її зовсім не чекали. Ну, що, тепер ви продовжуєте боротись, чи це вже фініта ля комедія? Для щепкінців? Фініта ля комедія на півдороги? Ні. Не може бути. Ні, не може бути. Не може бути. Звичайно, що ми продовжуємо. Ви знаєте, от, ну... В чому причина? Я хочу, щоб глядачі знали. Ми звикли боротися. Але тут, мабуть, навіть не підходить це і слово боротися. Ми просто комусь треба пояснити, хто ще не зрозумів. Коли нам присилають ну, таку відповідь, що так, а міжнародне визнання, ну, шановні, кращі вистави на міжнародних фестивалях, яке ще вам міжнародне визнання. Коли нам присилають таке, що так у вас перед тим, як подавати на національний, вдумайтесь, також цікаве запитання, бо його спочатку не було в положенні. Але зараз говорять, що так у вас там пандуси треба оформити, ліфт. Та ми єдиний театр, знову ж таки, завдяки депутатській... Зроблено ж, да, це і ми показували депутатському корпусу. Він зроблений. Єдиний театр в Україні, де цей ліфт є. І ліфт такого рівня для людей, кому він потрібен, на жаль.
Так в яку стіну ви вперлись на даний момент? Я думаю, що тому що зараз... ми так кругом я десь так думаю, що вокруг да ока. Що міністру зараз ніколи, бо йдуть відповідні процеси в державі. Хай вони закінчаться. Він сказав отут на цій сцені, що це питання треба вирішувати, і я його буду підтримувати. Але ну, до міністра, мабуть, не доходять звернення. І ну, поки ми отримуємо отакі відписки, що так треба ліфт, треба там пандуси, а тоді вже звертайтесь. Ну, якось не зрозуміло. Ну, це таке буває. Одним словом, міністр – це одне, а міністерство, де такі середні начальнички, це зовсім інше. Ну, мабуть, десь так поки. Ну, з вашим ентузіазмом і з ентузіазмом нашої спільноти Сумщини театральної, я впевнений, що ми поборемось. Тим паче, що з 6-го міжнародного фестивалю ви знову приїхали не з пустими руками. Ну, не з пустими. Ну, не з пустими. Скажу відверто, що це для нас було випробовування, тому що, ну, ви знаєте, улюблений, до речі, мій вислів, що, ну, якщо театр суто класичний, ну, це не мій вислів, це використається Ралом. Немирович Данченко. Так, Немирович Данченко, да? От ми з вами говорили. Значить, так, це Володимир Немирович Данченко сказав, що якщо театр суто класичний стає, то це театр, який вже помер. Ну, я так відчуваю, що наш театр буде жити довго, бо ми сьогодні, зберігаючи все-таки класику недоторканою, і для цього у нас з 36 на сьогодні творів, які є в діючому репертуарі, достатньо класичних, ми все-таки ніяким чином не обмежуємось класикою. І от повезли в Польщу нашу виставу, там, до речі, це формат був малої сцени, ми повезли туди виставу «Відключені». Там всього два актори. Це Дмитро Некрасов і Владислав Писарєв. Знову молодь театру. Знову молодь. Ні. Ну, знаєте, я цілком розумію, про що ви зараз запитуєте, і згоден з Зайкаускасом. Я ж вже не відношусь, на жаль, до тої категорії, яку можна назвати молодь. Ми вже філософи. Так, ми вже в стані філософів. Але, знаєте, що ж то за батьки, що не виховали гідну молодь. От у нас сьогодні народна артистка, яка просто пишається тим, що в нас така, як і всі старше покоління, пишається тим, що в нас така чудова молодь. Ну а як же? Ми що, собі зміну не підготуємо? Підготуємо обов'язково. От, молодь, чудова молодь. Ми там привезли диплом, в якому просто написано «Найліпша вистава фестивалю». Наші вітання. Я думаю. Але це ще не все. Ми ще і привезли диплом «Найліпший актор першого плану», тобто головних ролей. Ну, я думаю, що там було з кого вибрати. А я не думаю, я впевнений. Та й ви не думаєте, ви впевнені, ви так сором'язливо говорите, що було з кого. Ну, сором'язливо, це ж ви бачите, це все-таки заслуга тих людей, які це вміли, змогли зробити. Це просто... Звичайно. Це надзвичайно талановиті люди. От я вам так скажу, заради от таких, як Писарєв, Некрасов, Квандарішвілі, трошки молодь постарше, ну це всіх треба називати не буде. Та всі до 50, це всі молодь, давайте так говорити. От заради них нам потрібен сьогодні національний, оскільки це все-таки... Ну, це більше статусне поняття, це просто, понад усе, це звання, а потім вже економічне, хоча для них це також важливо. Тому за це ми будемо боротися. От ви сказали, що в минулому році приїжджали, і люди не знали, де
там, де Суми, і що в Сумах є театр. І, в принципі... Пояснюю, Суми – це між Харковом і Києвом. От. І, в принципі, я їх розумію, оскільки юридична адреса на сьогоднішній день – Білопільський район, село Залипукіно. Ну, як от вам запрошують вас на фестивалі? От пишуть, вони, організатори, там, в них окуляри десь на потилицю не лізуть, ні? Ну, ми забираємо листи звідти. Забираємо. Раз в неділю? Забираємо, так. От точно фініта ля комедія. Ну, прийнято таке рішення, значить, так воно є. Як казав Тарас Григорович, доборолась Україна до самого краю. Ну, я думаю, що... І що тепер? Якщо прийнято таке рішення, значить, воно... Значить, це кому-нібудь нужно? Так, воно чимось обґрунтовано, значить, так, але будемо думати, що так треба. Одним словом, якщо зірки зажигають, це кому-нібудь... Значить, це кому-нібудь нужно? Місто маленьке. Але в той же час, ну, ми ж не можемо дозволити собі 6 прем'єр в рік. От. Ну, і в цьому році от, цікаві відбулись прем'єри, ви, в принципі, всі знаєте. Ми говорили, вивели передачу про Лінуса Зайкаускаса. Це цікава прем'єра, дуже цікава. Далі, для нас цікавою стала, ну, крім Сірано де Бержерак, до речі, чи дитяча вистава «Красуня і чудовисько», чудова вистава. У нас працює зараз Джак Кловер, це режисер Великобританії, не класика, але це якраз от те, що сьогодні популярно в театральному світі. Він бере молодь, він працює, він створює тут твір, хай працює. 24 квітня прем'єра, запрошую на малій сцені. Але тут Кловер – це добре, Зайкаускас – це добре, наші режисери – це відмінно, але ми ще йдемо іншим шляхом. Наш театр став базою для Національного університету культури. Ні. Університету мистецтв Карпенка Карого. От. І у нас проходила практику студентка. Краща студентка курсу. Яка поставила виставу? Вистава дуже складна. Дуже складна. Вистава складна і в мовному сприйнятті, бо це Василь Стефаник. До того ж, ми не робили адаптований варіант, ну десь там трошки є окремі моменти. От, настільки талановите дитя, тобто ось майбутнє театрів країни. Але завершуємо ми сезон. Знову ж таки, працює вже Роман Казак, це буде вистава «Пергюнд», надто серйозно. З нетерпінням чекаю, тому що він, да. Ну, от дійсно, людина дивує кожного разу своїм мистецтвом. Просто. От ви, до речі, згадали за те, що ви не можете, як київські театри, там витратити на оформлення спектакля, оформлення сцени. Я пам'ятаю, десь 83-й чи 2-й рік в театрі імені Івана Франко Даніел Лідер, оформлення спектаклю, сценографія, вся «Візит старої дами» був зроблений. Ще у Жві тоді жива була. Хостікоїв тоді хлопчиком в епізоді бігав, її вивозив на колясочці на сцену. Так от, все оформлення сцени було зроблене з старих німецьких газет. Просто вони висіли, от, як колони. Тобто талант. І, до речі, Роман Козак, от він використовує таку сценографію. Я знаю, що він на Бержеракові був, сам придумав і сценографію, і музику, і все. Молодець просто.
А наступний сезон, ну, поки в плані, ми повертаємось до класики. Яка це буде світова, українська? Це буде, швидше за все, що це буде Лопе де Вега. Я думаю, що за нашим театром все-таки майбутнє театрального простору України. На цій високій ноті дякуємо вам.